Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Сьома заповідь, про неї будемо говорити сьогодні, це про не кради. Так. Це заповідь, яка, здається, дуже очевидна, бо тому що не кради – це не кради. Тобто тут навіть людина, котра не намагається своє життя якось формувати в світлі Божих заповідей чи християнської моральності, то вона знає, що забрати чуже – це недобре, ні? Тобто це зло. І це очевидно, що якщо хтось краде, хтось забирає, то він відчуває теж якусь моральну відповідальність, або принаймні якийсь сором, або якусь там незручність. Да. Але ми живемо в такому світі, на жаль, що дуже часто, розуміючи навіть цю заповідь чи саму правду про те, що забирати чуже – це недобре, гріх, якщо ми говоримо з перспективи християнського нашого життя, то іноді самі ці вчинки ми якось собі трактуємо по-іншому. Ні? Тобто ми знаємо, що красти не можна, але вчинки, які там, не знаю, корупційні якісь вчинки, якісь хабарі, якісь присвоєння чужого собі, можемо інтерпретувати як належне. От. І тут це найбільша проблема, напевно, тут, щоб людина собі теж усвідомила, що красти – це не тільки ночі прийти і залізти до когось в дім і забрати щось, але це є багато речей, вчинків, які ми на щодень можемо виконувати і цим ображати ближнього, цим робити шкоду для ближнього, для держави, для світу. Тобто тут в такий спосіб теж варто було би подивитися на цю заповідь. Ще, скажімо так, в радянські часи було прийнято говорити про те, що суспільне, те і нічиє, правда, і дозволяли собі красти багато хто з підприємств. Бо зазвичай крадіжка – це, як ви кажете, вночі такий злодій, в масці промикає, втім, такі стереотипи якісь, правда. Красти від суспільства. Чи це є гріх, чи це є крадіжка, чи це є злочин? Звичайно, ми живемо в такій, скажімо, в такій атмосфері посткомуністичній, яка дуже сильно вплинула на нашу свідомість, що комунізм вже давно немає, слава Богу, хоча його наслідки ще діють до сьогодні. І як було раніше так, що людей крали, ні? Тобто держава крала, комуністи, держава крала в людей, розкуркулювали, забирали великі маєтки чи малі речі, і потім змушували працювати на тих же, наприклад, фабриках чи пікарнях, які забирали, і платили мізерні зарплати, і людина, вона почувалася морально добре, коли забирала щось, бо, думала собі так, це трактувала, що своє забирає, вертає. Комунізму вже немає, але, проблема залишилася, бо це якось залишилося в звичці, що якщо воно не якоїсь конкретної особи, значить воно може бути нічиє. Але це не є правда, бо тому що це може бути суспільство, може бути там державне, чи може бути якоїсь там організації, фірми. І якщо ми це забираємо, привласнюємо, використовуємо без належного дозволу, то це є крадіжка, звичайна крадіжка. Тобто це ми мали би розуміти це просто. Чому корупція відноситься до цієї сфери заповіді? В чому тут крадіжка і в чому тут гріх, скажімо так, бо з одного боку людина, яка дає щось комусь, сподіваючись мати вигоду від цього, вона вважає, що вона наперед якби оплачує послугу, скажімо так. Чому це крадіжка? Оплатити послугу – це не є гріхом, але коли ми неморальний спосіб намагаємося отримати якісь речі і за це заплатити, то це є гріх. Ні? І чому? Тому що, скажімо, в кого ми просимо ці речі, чи там послуги якісь замовити? В тих, хто має служити, в тих, хто вибирає такий спосіб життя, щоб там служити як, не знаю, як держслужбовець, там лікар, не знаю, водій, будь-хто. От. І якщо ми намагаємося його підкупити, то ми його склоняємо до гріха, тобто намовляємо до гріха, а він, відповідаючи на цю послугу, оце прохання також чинить гріх, бо несправедливо виконує якісь там речі, які мав би зробити це, за належну плату або безкоштовно і так далі. Тобто це виходить двохсторонній гріх? Гріх обох осіб? Це гріх двох осіб. Якщо, звичайно, може бути по-різному, тому що іноді трапляється так, що ми не в змозі, там, скажімо, не заплатити за якусь послугу. Нас можуть просто вимагати оплату. І тоді,
скажімо, це не буде класифікація як гріх, якщо, не знаю, там, якщо нам говорять оплатити операцію, і це оплачування операції, скажімо, десь там, воно не платиться там по квитанції, да? Скажімо, як подяка. Як подяка, да. Ну, ми мусимо заплатити, тому що ми мусимо оплатити працю, а ті, хто це вимагає, вони беруть на себе відповідальність моральну за цей вчинок. Ну, тобто це гріх. З іншого боку, вони, можливо, просять подякувати, тому що держава їх поставила в такі рамки, що таку роботу кваліфіковано виконувати, так, за таку оплату вони просто не зможуть вижити. Можливо, тобто тут не можна, ну, ми не можемо засуджувати, розклеювати mm-hmm. ці ярлики, що там той корупціонер чи там той вимагає від нас якісь гроші. Тобто ми маємо, ну, дбати про те, щоб ми переживали своє життя чесно у світлі цієї заповіді. Тобто ми справедливо маємо оплачувати працю, бо це також, якщо несправедливо оплачуємо працю, також це гріх, який належить до цієї заповіді. От, і намагатися також іншому сприяти, щоб він справедливо виконував свої обов'язки. Кілька років тому дуже популярний був такий вислів у Фейсбуці: «Перестань жалітись на свою країну, просто роби свою роботу добре, тому що ти є країна». До чого веду? Час від часу чуємо про корупційні скандали на рівні місцевому, на рівні державному, на рівні сільських рад, міських рад. В часі війни це особливо болісно. Угу. Чи розуміють ті люди, які виконують ці корупційні дії, аби отримати якусь вигоду, скажімо, якісь тендери виграти, за певні відкати, за певні заохочення, за певні, ну, певні прописуючі умови, що це теж не є добре, це суперечить Божим заповідям, і чи вистачає тут свідомості? Ну, важко сказати, бо тому що кожного моральна свідомість різна, да? І, скажімо, напевно кожен розуміє, що робить недобре, бо тому що знає, як правильно зробити, знає, які має обов'язки, які має повноваження. І коли, ну, робить по-іншому, то він розуміє, що це неправильно. Але якщо ми говоримо взагалі про корупцію, то ми є всі учасниками, ну, дуже, дуже сильно занурені в ці процеси. І навіть, ну, від маленького, скажімо, можемо вчитися цього несвідомо, брати участь в цьому гріху несвідомо. Сьогодні, ну, кожен з нас покликаний, тут я не кажу про християн, кожна людина покликана, щоб боротися, протистояти цьому. Якщо ми хочемо жити в нормальній, добрій країні, справедливій, чесній, то ми маємо від себе передовсім вимагати, щоб не брати участь в цьому процесі корупційному. Звичайно, це є дуже важко, це може бути дуже страшно, це від нас може вимагати дуже великої жертви. Але, ну, це є наш обов'язок, ми маємо жити, переживати своє життя в правді. І якщо ми, ну, не хочемо піддаватися цій спокусі, цьому гріхові, це буде означати, що ми будемо, да, грести проти течії, але це варте того, бо тому що, ну, перед собою будеш чесний, перед Богом, перед іншими людьми. Чому людина може обкрадати себе? І чи тут є гріх теж? Ну, ми себе можемо обкрадати в багатьох речах, ну, передусім, якщо ми говоримо як християни сьогодні, то ми можемо себе обкрадати з можливості переживати своє життя в Божій благодаті. Бо тому, що коли ми свідомо грішимо, ну, то ми обкрадаємо себе з цієї можливості. Не даємо собі можливості прийняти того, що нам Господь хоче дати. Ми є покликані до щастя, ми є покликані до любові. Якщо ми цього не використовуємо, не стараємося, не прагнемо, то це, по суті, є обкрадання себе з того цінного, що Господь прагне нам дати. Бо Він це хоче нам дати, Він нам це дає, ну, а ми вже в залежності від того, як, наскільки ми відкриті, наскільки ми бажаємо, хочемо і розуміємо, що це таке, приймаємо це. Знецінення себе, знецінення своїх ближніх, дальніх ближніх, оточення якогось ближнього, далекого, чи належить це до обкрадання? Звичайно, це якщо по суті, ми якусь ціну придумуємо людині, використовуємо її як матеріальну цінність, ну, то це є обкрадання з належної поваги, вільності. І, ну, це є великий гріх, насправді, дуже тяжкий гріх. І тут, ну, до таких гріхів, до таких вчинків можна залічити там продаж в рабство, наприклад, любе рабство, там, чи використання можливостей іншої людини і неоплачення, і належної там зарплатні, ну, і багато інших речей. Коли ми крадемо цю вільність, крадемо належну шану від людини, це є гріх.
Один з гріхів, який взиває до помсти до неба, це є невиплачення заробітної плати. Я коли вперше це так свідомому, вже в дорослому віці переглянула, і це якраз був такий час, коли не виплачували зарплати вчасно. І насправді в мене аж відкрилися очі, що наскільки це Бог взиває прямо до тих, хто має повноваження, якусь певну владу над іншими. Так є, бо цим вчинком ми забираємо можливість нормального життя для людини. Тобто людина, забираємо можливість теж виконувати її певні обов'язки, бо, скажімо, якщо чоловік повинен заплатити за його працю належну зарплату, то він тим самим не може прогодувати своїх дітей і піклуватися про свою дружину, про свій дім. Тобто це з однієї сторони гріх, бо забираємо якісь матеріальні блага, але з іншої сторони ми поневолюємо людину через це, ми забираємо можливість виконувати його чи її там покликані обов'язки і так далі. Так, він аж до такої категорії, що взиває помсти до неба. Це дуже це як великий мене, гріх. Тобто це нищення людини, по суті, можна сказати. Тобто цей гріх можна залічити не тільки не до, до цієї заповіді сьомої, але також не до вбиває чи до заповіді, які говорять про зневагу Бога, бо в кожній людині є Бог. Тобто для того це є важкий гріх, який ми читаємо в Біблії, що він волає про помсту до неба. Сьома заповідь, це якось так вимальовується більше про фінансові стосунки, скажімо, якісь матеріальні речі, так? Не говоримо про прямі крадіжки, це зрозуміло, так? Uh-huh. Але питання у сфері, знову ж таки, якихось державних, податкових відносин. Оподаткування, приховування податків, приховування заробітних плат, несплата комунальних послуг. Такі, які, здається, банальні, буденні речі. Тут, де питання моралі і як в цьому всьому бути? Це не є просто якісь там дрібні вчинки, бо тому що завдяки нашим податкам, хто платить податки, бо священник не платить податки, бо він не працює, не отримує заробітні плати, то функціонує держава, тобто це кошти спільноти, завдяки яким має організовуватися нормальне життя в державі. І якщо ми не платимо податки, то ми обкрадаємо цю спільноту, тобто ми обкрадаємо тих людей, з якими ми живемо. От, і для того це є теж гріхом, і це є досить такий серйозний вчинок, який ранить суспільство, по суті, можемо сказати, так що так глибше роздумувати. Звичайно, кожен собі по-своєму трактує це, але це не змінює самого факту гріхання. Тобто ми зобов'язані платити податки, бо тому що ми живемо в країні, яка має про нас піклуватися. Чи піклується в нас, чи не піклується про нас, це вже не є моя відповідальність, хоча я можу цього вимагати, маю про це дбати, але про це інші відповідають. Я відповідаю про те, щоб заплатити податки, сплатити комунальні послуги і так далі. Але тут, знаєте, часто може бути інша сторона про те, що у людей рівень доходів невідповідний. Угу. І не в змозі, наприклад, оплатити певні тарифи, тому що бувають різні історії, різні життєві ситуації. Угу. Звичайно, що ми повинні передусім теж розуміти, що належне для життя ми маємо отримати, і не буде вважатися гріхом, якщо ми рятуємо своє життя, беручи навіть чуже для того, щоб там з'їсти, одягнутися чи переночувати десь, якщо це дійсно є конче необхідне. Тобто це не буде класифікуватися як крадіжка, ні? Бо тому що Господь створив землю, на якій ми живемо, і дав нам ці блага для того, щоб ми використовували їх для свого блага, щоб ми щасливо переживали своє життя. І якщо хтось не дає можливості, він обкладає нас, то ми мусимо теж подбати про своє життя, щоб не загинути, не втратити життя через брак, скажімо, того матеріального, що Господь мені дав, але його я не можу отримати через якусь несправедливість. Знаєте, тут теж мені у ваших словах відгукнулося дуже про закон любові. Так, звичайно, що завжди ми повертаємося до цього, і з цього все починається. Якщо брак любові, то входить і різна несправедливість, різний гріх, який ранить людину, який відбирає людину, який обмежує людину. Тобто, звичайно, що якщо людина любить, то вона не буде говорити навіть про ці заповіді, про які ми говоримо, бо тому що не буде потреби. Ні? Тобто будемо говорити тільки про позитивний характер цих заповідей, що ми маємо приділяти більш уваги, щоб дбати, наприклад, якщо в контексті цієї заповіді про бідних, убогих, про тих, хто потребує десь там нашої допомоги через свою там неміч і так далі. Ще маю таке питання: обкрадання природи, її ресурсів,
екологія. Чи входять вони до сфери цієї заповіді? Чи звичайно, бо тому що, так, вже я говорив, що Господь дає нам землю для того, щоб ми нею господарювали. І хто має можливість, хто має, скажімо це так, покликання, свій дар якось заопікуватися більшими речами, багатшими речами, то це не для того, щоб тільки збагатити себе, не для того, щоб мати і тішитися тим, що я маю багато, але для того, щоб ці блага розвивати, піклуватися про них і ділитися ними. Бо якщо одна людина використовує якийсь великий там ресурс тільки для того, щоб знати, що вона багата, то вона краде в цього світу, в якому живе. І, ну, і це звичайна крадіжка. Тобто маємо, скажімо, можливість, не знаю, там, добувати воду. І собі можемо напустити басейн, плавати в ньому, а сусід мій буде помирати від спраги, ну це буде гріх смертельний. Можу мати підприємство, яке займається вирубкою лісів, вирубати дерево. Так, можна. Прийде дощ, буде повінь і. Так. Тобто, ну, ми маємо розумно господарювати тими благами, які дає нам Господь. Якщо це не є розумно, якщо це використовується для збагачення, це завжди гріх. І це, ну, так банально воно звучить, звичайна крадіжка, ні? Але моральна відповідальність, звичайно, інша, бо терпить там, може потерпіти одна людина, можна тисяча і мільйон, або все людство на землі. Знаєте, чи на самому початку, коли ми почали говорити, ну, не кради, ну, все зрозуміло, не кради, але насправді це набагато глибше. Звичайно, кожна заповідь, вона є дуже глибокою, тому сьогоднішня наша тема, вона теж досить глибоко торкає сумління кожної людини, бо ми би мали би собі задуматися, як я відношуся до світу, в якому я живу, до тих речей, які дає можливість мені Господь використовувати, як я відношуся до добра інших людей, до того, що я називаю нічиїм, як я відношуся до бідних людей, які потребують моєї допомоги чи допомоги інших людей. Тобто це все в світлі сьогоднішньої заповіді ми мали би проаналізувати і дати собі відповідь, чи ми, ну, чи ми відповідально проживаємо своє життя в світлі сьомої заповіді. Знаєте, навіть наскільки чи не обкрадаю я тих, хто поруч в любові своїй, якщо я там, скажімо, сердита, зла, викликаю негативні емоції, то я ж обкрадаю іншу людину теж? Ну, це таке, якби, ну, запитання, ну, варто проаналізувати, ні, бо, по суті, я маю право там позлитися, ні, маю право там, не знаю, побути сумною, ні, але звичайно, якщо я спеціально роблю так, щоб хтось страждав, ну, то це є обкрадання теж, можна сказати, що це є обкрадання іншого з чогось. Ну, власне, про це було питання, так, що це обкрадання іншого з любові. Насамкінець, з чим звернутись? Що варто запам'ятати собі добре в контексті сьомої заповіді? Запам'ятати, що ми є люди, котрі отримали від Бога дуже великий дар, ресурс, який має допомагати нам бути щасливими і осягати святість. І будьмо відповідальні, щоб до цього ресурсу доступ мав кожен. Не тільки якісь одиниці, але кожен, хто має можливість, щоб ділився і збагачував інших, щоб інші не голодували. Щоб інші мали можливість молитися, сповідувати свою віру, ділитися радістю з іншими. Це в світлі сьогоднішньої заповіді варто було би звернути на це увагу. Протилежна сторона цієї заповіді – ділися. Ділися, так, давай. Ну, це є позитивний вимір цієї заповіді, що ми є зобов'язані. Тобто це не є якісь героїчні вчинки, коли ми допоможемо тому, хто голодає, чи тому, хто не має щось вдягнути. Це є наш обов'язок. І тут ми про це повинні розуміти, пам'ятати, і від цього, ну, не можемо втікати, тому що це є обов'язок. Дякую вам. Дякую.